Шукаєш омріяну квартиру? Запрошуємо на екскурсію оновленим маркетплейсом корпорації нерухомості Ріел. Тут ви знайдете всю інформацію про проекти. Маркетплейс квартир від Ріел. Діджитал прорив у пошуку нерухомості. Вітаю, це «Чорне і біле» в ефірі «Західне» від 24-го каналу. Життя кольорове, але правда немає відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні, як завжди, коротко і відверто обговоримо найважливіші події дня у Львові. На сесії Львівської обласної ради сьогодні мали затверджувати фінансування цільових програм. Не обійшлося без кулуарних домовленостей. Оглянемо детально сьогоднішні рішення депутатів. Відбулося офіційне представлення нового начальника Головного управління Національної поліції Львівщини. Ним став 38-річний Олександр Шляховський. Дізнаємось більше про кадрові зміни у керівництві правоохоронного відомства. Вакцинація від ковіду у Львові та всій країні ніяк не розпочнеться через відсутність вакцини. Тим часом міністр охорони здоров'я Максим Степанов звинувачує у зриві кампанії Національне антикорупційне бюро. Обговоримо, як корупція і підкилимна політична боротьба впливають на колективний імунітет українців. Далі докладно про кожну тему. Сьогодні на третю сесію зібралися депутати Львівської обласної ради. Більшість питань порядку денного стосувалися затвердження цільових програм підтримки різноманітних галузей. Це і соціальні програми, як то надання житлових кредитів певним категоріям населення, так і програми зі сфери економіки чи розвитку інфраструктури області. Тут і підвищення конкурентноздатності Львівщини, і підвищення енергоефективності, розвитку та утримання автомобільних доріг. Одним словом, депутати піклуються про все. Я нарахував у порядку денному 25 цільових програм. Саме на них витрачатимуть бюджетні кошти. Однак відбулися зміни, всі ці питання перенесли на наступне засідання. Також не обійшлося без критики. Дехто з депутатів вже не один раз звертав увагу, що кошти на ці програми розподіляють непрозоро. Не під час дебатів чи обговорень між депутатським корпусом чи консультації з громадами. Всі рішення щодо розподілу фінансів приймають декілька депутатів з тієї чи іншої комісії, закрито і без доступу до обговорення журналістів чи навіть колег-депутатів, які мають заперечення, зауваження чи пропозиції. Депутат від «Самопомочі» Роман Кізима таку корупційну практику оскаржував у суді і дійшов навіть до Верховного суду України. Там вирішили, що у Львівській обласній раді справді порушують закон, а бюджетні кошти треба розподіляти відкрито і прозоро. Але наразі депутати не дослухаються до цього рішення. Кілька років ми судилися в Верховному суді, і є позитивне рішення про те, що так далі не може бути, що це корупція. І фактично всі ті програми, які зараз розглядаються, вони всі були подані з цими порушеннями, про які я сказав. Але після суду, після нашої заяви, після кількох засідань комісії бюджетної, все-таки прийнято було рішення, що в подальшому в усіх програмах такого бути не може. І було виправлено в аваральному режимі нашими колегами, якби їм цього не хотілося, ці речі, і тепер розподіл коштів буде відбуватися на сесії Львівської обласної ради. У Львівській обласній раді добре вміють не лише ділити бюджетні кошти, але й продавати нерухомість. І такі рішення теж часом доводиться оскаржувати у суді. Вчора стало відомо, що господарський суд Києва повернув у комунальну власність Львівської міської ради приміщення проти туберкульозного диспансеру на вулиці Лемківській, 24. Його обласні чиновники вирішили продати у 2017 році. Покупцем стала компанія «Lemberg Meat», яка виробляє м'ясо. Ціна питання 5,5 мільйонів гривень. Але у Львівській обласній раді не врахували однієї дрібнички. Приміщення диспансеру належало не їм, а міській раді Львова. І ось вже суд постановив повернути приміщення Львівській громаді, а приватна компанія тепер муситиме судитися із обласною радою за свої 5,5 мільйонів гривень. Я насправді зараз не можу дати детальну відповідь, бо для того, щоб її деталізувати, напевно, треба переглянути і судові рішення, і взагалі рішення, які приймались в обласній раді. Громада міста Львова обирала депутатів як Львівської міської ради, також і депутатів обласної ради. Я вважаю, що це якраз в площині цього політичного, як кажуть, рішення все і буде виглядати. Ми починаємо проводити глобальну інвентаризацію всього майна. Я думаю, можливо, десь в межах місяця, півтора, ми будемо реально бачити картину, що відбувається зі всією нерухомості, яка належить Львівській обласній раді.
І більше про результати сьогоднішнього засідання Львівської обласної ради поговоримо із депутаткою фракції «Самопомочі» Парасковою Дворянин. Доброго вечора. Доброго вечора вам. Ради чого збиралися сьогодні? Такі зміни попереносили розгляд всіх цільових програм, фінансування їхнього. Не домовилися просто про процедуру чи про те, які кошти на яку програму виділяти? Сьогоднішня сесія була така доволі розтягнута в часі, було кілька перерв. І я так розумію, що голові обласної ради і апарату обласної ради було дуже важливо затвердити на посаді начальника управління майном спільної власності і також затвердити структуру апарату обласної ради. І тому голова запропонувала таку річ, зібравши голів фракцій, щоб перенести всі програми і їх розгляд на четвер. Їх би справді сьогодні всіх не розглянули, тому не можу сказати, що не домовились. Швидше би ми просто цього не встигли зробити, бо воно деякі питання розглядалися достатньо довго, достатньо були затягнуті, як на мене, навіть неконструктивні були обговорення. Призначили керівником управління комунальної власності Сергія Іваха. Це депутат міської ради Львівської від Європейської солідарності. Але працюватиме він на роботу, буде ходити в обласну раду. Тобто так поєднує собі діяльність пан Сергіївах. Ну, законом не заборонено, там добровільна, волонтерська діяльність депутата. І він на посаді він буде отримувати зарплату. Так, а тут буде отримувати зарплату в обласній раді. Сьогодні запитували, біографію свою розповідав пан Сергій у залі перед депутатами, перед голосуванням. Казав, що був приватним підприємцем в минулому, і якось так посміювалися в залі окремі люди, з чим це пов'язано. Я не знаю, може, якісь є інші знання про пана Сергія, і взагалі, як пройшло голосування, як вам ця кандидатура? От досвідчений політик місцевий буде керувати спільним майном. Чи продовжиться за Іваха, перефразую, оцей такий масовий розпродаж комунальної власності, який був за каденції ще Олександра Ганущина, коли він керував обласною радою? Я так детально не вивчала біографію Іваха, чим він займався у той час, допоки не був на державних посадах, але мені би хотілося думати і би хотілося бути впевненою, що врешті-решт ця практика розпродажу і дерибану комунального майна зупиниться. Фракція «Самопоміч» мала таку доволі тривалу зустріч з кандидатом на цю посаду. Я, зокрема, ставила йому питання, наскільки він буде залежний чи незалежний від політичних апетитів Європейської солідарності. Пообіцяв кандидат, що це на нього не впливатиме. Також мені було приємно, що кандидат Івах кілька разів наголосив на тому, що він буде переймати добру традицію і взагалі добру практику керування управлінням комунальним майном у місті Львові. Він сказав, що йому дуже імпонує те, як ведеться облік комунального майна, як проводиться аудит. І він дуже багато речей буде переймати, власне, від того, як цим управлінням керує, зокрема, і депутатка нашої фракції Інна Свистун. Наскільки я знаю, раніше Івах мав іншу думку, але мені приємно, бо це справді добра практика. Також Івах нас запевнив, що споруди, об'єкти, які належать освіті і медицині, продаватися не будуть. Тобто доволі райдужно все виглядає, так, принаймні сьогодні до голосування. За 3 місяці ми домовилися, що ми матимемо як фракція ще одну зустріч з ним. Він нам надасть результати цього аудиту, який він проведе. І будемо бачити, наскільки ця людина, як він каже, незалежна від партійних апетитів, впорається з цією посадою. Наскільки його слова і обіцянки розходитимуться чи не розходитимуться зі справами? Десь так. Говорили ми в ефірі про ситуацію на Лемківській, про цей диспансер, який спочатку продали в 17-му році, виявилося, що продали незаконно. Ви були депутаткою в той час. Яка була позиція тоді «Самопомочі»? Як ця історія розвивалася? От вона дійшла до такого поки що завершення судового рішення, що треба повернути у комунальну власність Львівської громади цей диспансер, що він був проданий незаконно.
Ну, мушу зняти капелюха перед судами. Мені дуже імпонує це рішення, оскільки позиція фракції «Самопоміч» завжди була однозначною. Об'єкти, які належать медицині, не продавати. Тим паче, що це були протитуберкульозні диспансери. Як бачимо зараз ситуацію з ковідом, нам конче необхідні ці будівлі. Більше того, те, що не належить тобі, треба віддати. І дуже добре, що ми маємо зараз таку практику, зокрема в судах, що ці будівлі повертаються громаді Львова. У мене це питання, я його, до речі, ставила новому начальнику управління майном спільної власності в області, а як будуть віддавати гроші обласна рада тому підприємцю, який купив цю будівлю, бо ну реально вона вже йому теж не може належати. І таких будівель є чимало. Є ще на Остияновича така будівля, є ще на Личаківській. Це все протитуберкульозні диспансери. Я думаю, що це стане наукою, зокрема, і для цієї каденції. І, скажімо, навіть не буде поставати питання продажу, наприклад, психотерапевтичних диспансерів, як колись було, так? Чи продажу частини обласної лікарні, ви пригадуєте таку ми практику мали, чи продажу освітніх установ. Ну, тішуся, що це повернули громаді міста Львова, бо воно так і мало бути. Тепер тільки обласна рада має чітко пропрацювати механізм, як повернути кошти цьому підприємцю, який купив це за аукціоном. Розуміло. Ще одне питання, от якраз щодо четвергового засідання і голосування, затвердження цільових програм, їх справді є більше 20. 25 програм. От Роман Кізима, ваш колега по фракції, дійсно аж до Верховного суду позивався, доходив, щоб відстояти прозорість, механізм прийняття розподілу цих коштів. Чи дійсно, ви думаєте, це вплине, чи вже якісь є зрушення, що не за закритими дверима, десь там в кабінетах між двома-трьома людьми вирішуються ці питання фінансові, а дійсно в сесійному залі відбудеться якесь конструктивне обговорення? В одному з ваших ефірів я, пам'ятаєте, нагадувала прислів'я, чим горнець накипів, тим смердіти буде. Я дуже його люблю через те, що обласна рада справді має таку традицію. І спокуса є дуже велика поділити між собою. Велика вдячність і Роману Кізимі, і нашій фракції «Самопоміч», зокрема, що ми це питання таки довели до логічного завершення. І Верховний суд прийняв таке рішення, що перелік тих об'єктів, на які будуть витрачатися кошти, і перелік тих структур затверджувався на сесії. Що це означає? Це означає, що не 2-3 людини в комісії будуть ділити, скажімо, там 200 мільйонів на дороги. Так? А це буде заслуховувати уся сесія і колегіально будуть приймати рішення. Чи вони спробують це знівелювати і зігнорувати? Пробували вже. Але ми дуже пильнуємо за цим процесом. Я вважаю, що це податки наших громадян. І люди, по-перше, мають бачити, як публічно діляться ті гроші. По-друге, ці переліки мають бути дуже чіткі перед сесією, зрозумілі. І це не мають бути компліменти депутатам по округам за якесь там голосування. Так? Це має бути чіткий перелік з чіткими голосуваннями, з прозорістю, хто як голосував, за що. Ми точно будемо за цим пильнувати і по-іншому вже не може бути. І останнє питання наприкінці. От одна з тем, яку так публічно розігрівали перед цим засіданням депутати від «Європейської солідарності», зокрема голова комісії з депутатської інфраструктури Григорій Козловський, це передача газорозподільчих мереж громадам. Таке формулювання звучало. Тобто належать наші труби газотранспортні на території області приватному акціонерному товариству «Львівгаз», яким володіє одіозний олігарх Фірташ, і нібито обслуговує, бере гроші за обслуговування цих мереж і тариф, відповідно, ставить «Львівгаз» споживачам газу. І от виходить так, що Григорій Петрович Козловський дуже сильно переймається цим питанням. Він вважає, треба громадам передати ці мережі у володіння, не знаю, обслуговування. Як цей механізм буде виглядати, я поки що не дуже розумію, але принаймні в порядок денний таке питання внесли. Як ви до нього ставитеся, до цього питання, до цього явища, та що робити з мережами?
Я завжди позитивно ставлюся до всього, що передають громадам, але кілька нюансів. Григорія Козловського сьогодні не було на сесії, і він не голосував за це питання, хоча я вірю, що він цим переймається. Депутати справді за це проголосували, але я вважаю, що сьогодні в залі воно виглядало більше популістичним, ніж реалістичним. Тому що жодної відповіді на те, який механізм, хто буде займатися цими системами, так? Який механізм контролю за ними, як ми будемо, скажімо, віддавати в оренду газовим компаніям ці системи, не було озвучено. І знаєте, в Україні слово «труба», воно так виглядає достатньо контроверсійно, тобто хто сидить на трубі. От сьогодні відповіді на це питання в залі точно не пролунало. Ми всі проголосували за те, що це треба віддати громадам. Так? Але завжди там, де віддається громадам, з'являється хтось дуже такий жвавий і конкретний представник. Конкретний представник, який потім з того скористає. То, щоб на Львівщині цього не сталося, я вважаю, що треба напрацювати чіткий механізм, яка державна структура буде цим займатися. І в мене завжди виникають сумніви, коли хтось дуже обстоює і лобіює це питання, особливо, якщо це люди від бізнесу. Тому це ще попереду відповіді на ці питання. Я дуже дякую за цю розмову. Дякую. Бажаю успішного засідання у четвер і розгляду всіх важливих питань з порядку денного. Ми розмовляли про роботу Львівської обласної ради із депутаткою фракції «Самопоміч» Парасковою Дворянин. І перейдемо далі до інших питань, до інших новин наших внутрішньолльвівських. Сьогодні відбулося офіційне вже представлення нового начальника головного управління Національної поліції Львівщини. Ним став полковник Олександр Шляховський, 38-річний полковник, який раніше майже рік до цього очолював поліцію Закарпаття, а ще раніше працював на керівних посадах у поліції Київської області. Відставка попереднього начальника Львівської поліції Василя Віконського була доволі несподіваною. Віконський втримався після численних провокацій вуличних пікетів з боку замовних псевдоактивістів, які входять до сфери впливу Ігоря Кривецького, мільйонера і спонсора партії «Свобода». Підважити позицію Віконського намагалися і костюмованими вуличними акціями, влаштовували карнавальний похорон начальника поліції. Місцева мафія діяла і в більш радикальний спосіб. Напередодні наради Віконського з міністром Арсеном Аваковим у Львові спалили автомобіль місцевої журналістки Галини Терещук. Виконавця і організаторів цього злочину правоохоронці швидко знайшли. Ними виявилися студент політехніки, офіцер поліції і місцевий кримінальний авторитет. Однак справжніх зацікавлених в цій провокації офіційно так і не назвали. Попри такий тиск, Василь Віконський на посаді втримався, а львівська поліція показувала доволі добрі результати роботи. І ось тепер виглядає, що начальник поліції області отримав наказ згори піти у відставку. Таке розпорядження, звісно, міг озвучити хіба що Арсен Аваков. Сам Віконський не коментує ситуацію. Сьогодні він був присутній на представленні свого наступника Олександра Шляховського. Прибули на цю подію посадовці з Києва, керівник Національної поліції України Ігор Клименко і перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. Я готовий брати на себе відповідальність за безпеку громадян у регіоні. Відкритість, прозорість моєї роботи, співпраця з громадянами на засадах партнерства, з органами місцевого самоврядування, з журналістським колом буде базуватись і направлена лише на те, щоб зробити край більш безпечнішим. І, можливо, вже цього тижня в Україні і на Львівщині, зокрема, має розпочатися кампанія із вакцинації проти коронавірусу. Мешканці нашого регіону отримають щеплення вакциною AstraZeneca, яку виробляє британсько-шведська фармацевтична компанія. За словами медиків, ефективність цієї вакцини становить 76% після першого щеплення і 84% після другої ін'єкції. Двічі роблять ін'єкцію. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов анонсував, що вакцина прибуде в Україну вже завтра, хоча минулого тижня йшлося про вівторок, але не встигли. За словами мера Львова Андрія Садового, наше місто підготувало необхідну інфраструктуру до проведення вакцинації, визначені пункти, де мають проводити щеплення, сформовано мобільні бригади і списки тих, кого мають вакцинувати у першу чергу – це медики.
Передбачено також виплати по 10 тисяч гривень для тих медиків, які залучені до компанії вакцинації. А от міністр Степанов звинуватив Національне антикорупційне бюро у спробі зірвати кампанію із вакцинації. Він вважає, що розслідування НАБУ щодо закупівель вакцини через приватного посередника підриває довіру до України з боку постачальників і ставить під загрозу всю кампанію боротьби з ковідом. Коротше кажучи, боротьба з корупцією в часи пандемії є щонайменше недоречною, на думку Степанова. От поборемо ковід, а тоді вже і за корупційні схеми візьмемось. Україна вже втрачає довіру від виробників вакцин. Подібні ситуації, вони, як мінімум, руйнують репутацію нашої держави. У нас без того тривають достатньо складні перемовини, аби отримати додаткові дози вакцин від COVID-19. Додатково я маю на увазі поза тих доз, які ми вже отримуємо по підписаних договорах, там, де в нас вже існує відповідна впевненість. Через брудні інформаційні атаки ми вже почали отримувати від компаній-виробників вакцин таку неохочу щодо майбутньої співпраці. І наприкінці курйозна новина про викладача Львівської політехніки, якому заборонили використовувати порнографічні картинки під час тестування студентів. За такі нестандартні методи викладання 59-річному Дмитрові Зербіно навіть виголосили догану, але залишили його працювати в університеті. Скандальна ситуація набула розголосу 2 місяці тому, коли студенти поскаржилися на регулярне використання картинок із оголеними жінками під час тестування їхніх знань із дискретної математики. Викладач Дмитро Зербіно назвав це особливою японською методикою викладання. Частина студентів вимагала припинити використання порнографії у тестах. Хтось взагалі хотів звільнення викладача, але були й такі, що його захищали і називали чудовим фахівцем. Спеціальна комісія вирішила обмежити здоганою і суворо заборонила викладачеві надалі використовувати непристойні ілюстративні матеріали під час роботи. Тепер усі картинки із тестів затверджуватимуть під час попереднього перегляду на кафедрі. Тут йому нема ради погоджуватись, не погоджуватись. Так, матеріали ми забрали ті, тобто він зняв ті матеріали за вимогою студентів ще тоді, ще до роботи комісії. Заборонили використовувати йому ті матеріали в принципі. Ось тепер будь-які матеріали практичні, лабораторні, лекційні він повинен показувати на кафедрі, і кафедра повинна затверджувати. Воно так і є фактично, тобто тут нічого нового ми не зробили, воно так і є. Єдине, що він цього не робив, він вважав, що це не потрібно зробити. Ну от за це і йому висунута догана. І це всі новини на сьогодні. Отже, завтра ми зустрінемося в цій студії, обговоримо найважливіші події середи у Львові. Це було «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік. Уже понад рік у Львові працює філія всеукраїнської компанії «Віяр». Це провідний постачальник матеріалів і послуг для меблевого виробництва. У «Віярі» є все, щоб створити меблі, як із картинки. У нас представлені плитні матеріали та фурнітура. Різного виду ручки, полицетримачі, гачки, гардеробне та кухонне наповнення, техніка та освітлення. А ще всі трендові декори та новинки. У шоурумі можна побачити, як це все виглядає та працює. А консультанти допоможуть із вибором. Ось, наприклад, якісна кухня. З чого вона складається? Це насамперед корпус із ДСП чи МДФ. Наступне – фасади. У нас вони різних видів. Для фурнітури можна використовувати ручки або ж механізми відкривання від натискання. Ну і, звичайно ж, наповнення. Загалом у нас є все те, що допоможе підтримувати порядок.
Із VR співпрацюють найсучасніші виробники меблів. Вже 19 років компанії довіряють меблярі з усієї України. Наразі вона має 5 філій у різних містах, а у Львові шоурум VR розташований на вулиці Липинського, 50А.